Сьогодні разом із майстриною Юлею ми навчимось виготовляти ось такі різдвяні віночки, що стануть прикрашенням вашої оселі та обов'язково подарують вам новорічний настрій. Мода прикрашати свій будинок вінком із лози прийшла до нас нещодавно. Виявляється, необхідні матеріали для його створення можна знайти на своєму подвір'ї або просто на вулиці. Такі матеріали – це лоза виноградна, шишки, які є, оріхи, декоративні ягоди, яблочки, ёлочка іскусственна, клеєвий пістолет, плоскогубці, секатор, ножниці, мішковина. Починаємо із найважчого. Скручуємо основу вінка із виноградної лози, довжина якої досягає кількох метрів. Має вийти ось таке коло. Зверху за допомогою клею та мішковини кріпимо елементи декору. Починаємо із найбільших, поступово переходячи до менших. Природні матеріали збираю сама, родственники допомагають багато, привозять із різних країн мені шишки, щоб зробити таку красиву роботу. Наших місцевих шишок недостатньо, тобто вони всі однакові, однієї форми. Щоб це було красиво, виглядало, ну, тобто потрібні різні матеріали. Плюс ягоди декоративні, покупаю все в магазинах декора. Юлія зізнається, свою майстерність здобувала шляхом проб та помилок, а у її колекції є подарунки до усіх свят. Спочатку це було хобі, а зараз це моя робота основна. Я кожному празднику готовлю такі украшення, пасхальний декор на 8 марта, ну, більше новогодні мені подобається, і десь можна багато де розвернутися. Створення такого елементу декору для вашої оселі – справжній давній ритуал, розповідає майстриня. Юлія каже, свою оселю прикрашають усією родиною. Круг – це символ сонця, він несе радість, світ, любов. Ви можете, от, як ми зараз, наповнити свій круг всім, чим хочете. Це можна мисленно при роботі говорити позитивні афірмації, пожелання на Новий рік, як заговорювати. Декоруємо вінок обов'язково у гарному настрої. Кольори обираємо природні. Цього вимагає символ прийдешнього року. Це зараз год жовтої собаки. Вона любить тишину, вірність, покой. Це сімейне дуже такий знак. Так же само в цьому році как бы не рекомендують украшать сильно ярко свої дома, кричащиеся. Це не в цьому році. Ну, посмотрим. Мне кажется, уже все у нас готово. Брать лишний клей. Віночок готов. Для виготовлення такого віночку нам знадобилось близько години. На його оздоблення ми використали природні матеріали – яблука, ялинку та горіхи. А ще прикрасили фігурками із дерева, які Юлія зробила власноруч. Та найголовніший елемент декору – ваша любов. Я думаю, если есть желание, вдохновение, все, что сделано с руками, всегда приносит и прибыль, и радость, и настроение, и вдохновение. Не бояться пробовать, творить. Тетяна Кучеренко, Андрій Снісаренко, Едгар Копитов, ТВ5.